Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена, ненька Україна. 10 хвилин на другу годину, я тільки прийшла. Сьогодні ж отой день, що роздавали продукти біля поліції. Там не так часто роздають, я вам покажу, там в мене написано розписання, коли роздають. Ой, я не нарадуюсь на мої квіти. Комусь вони погані, а мені вони... самі найкращі. Погода хороша. Хороша погода. Ночі був дощ, а зараз хороша така тепла. Сонячна. 19 градусів я їхала на градуснику було 19. А в мене в хаті, бачите, 21. 22 може навіть. От. Ось зараз покажу оцей той. Оце, бачите, на слідуючий раз буде 12.09. Два рази на місяць. Тоді 26.09. Тоді 10.10, 24.10, 7.11, 21.11 і 5.12. Все. І тоді закриють. І тоді після Різдва. Ось повісимо сюди, ось повісимо сюди, отак, щоб знати. А це ж у мене сьогодні був дзвінок до врачихи. Ну, знаєте, як ото кажуть, без сльоз не розкажеш. Ну, я ж, у мене ж ото нога болить, я хотіла, щоб вона, може, мені дала на рентген. Ні, рентген там нічого не покаже, ось ви купіть Вальтарена, мажте місяць Вальтареном, увесь вересень мажте Вальтареном, а якщо воно у вас не пройде, тоді оп'ять мені запишіть дзвінка, і ми будемо з вами щось вирішувати. Ну така то херня, пробачте мене за такі слова, що просто на голову не натягується. Ну так я так і знала, що воно так і буде. Ну ладно, давайте. Оце стільки дали смаколиків. От. Оце, значить, смаколики, я так думаю, м'ятні. Оце хороші такі обичні смаколики фазеріна. Оце чорного шоколаду смаколики. Оце молочного шоколаду смаколик. А оце бумле, це таке з тим, така тягуча карамелька. Оце два таких віннері дали, ну такі оце слоєчки, бачите, відкрию, слоєчки такі з тим, з повидлом. Оце такий салат опять хороший, здоровий дали, оце два тих риса, ну я ж рис не їм, а оце джем оцей використовую, як кашу собі зварю, або творожок. Добавлю джем, дуже смачно. Значить, отут дві такі штучки, і отут ще дві такі штучки. 4 було в пакеті. Оце такий, такий сік, який розбавляють водою. Бутилка, здається, сік розбавляють водою. Скільки там літрів, ну, треба почитати. Ну, я його не люблю, бо таке хімічне. Ну, бутилку здам. Оце п'ять дали те молочко таке, чи напій вівсяний. Я ж вівсяну кашку варю. Або той, оце ж у мене орцо. Оце таке растворіме орцо, як кава растворіма. А то таке, що заварювати, але я не дві пачки, але я не заварюю, я кип'ятком доливаю. От ще не доїла свого смаколика, що вона там мені в дорогу клала вафельки. От. Такі вафельки дуже смачненькі. От, значить, оце ж той напій такий вівсяний. Хліб з того, з вівсянки дуже м'якесенький. Картоплі трошечки. Оце луому написано хороший хліб Монівілля. Я так думаю, воно таке сіре, таке багатенько тут всяких різних сортів з пшениці. Отаке. Тоді оце такі сухарики дали, я теж їх люблю.
Вони як такі, як тонесенькі такі, не такі. Оце в мене тут є так ці товсті, а то ні. Ці товстіші, бачите, такі, теж смачні. От. А то тонесенькі такі. Тоді ось до 31-го сливки для кави. Дуже це смачне. Тоді оце фазер таке печення дали. Оце такий батончик. Дали з орішками і з вівсом. Оце такий здоровий шматок ветчини. Ветчина дуже хороша, смачна. Ну, оце ще ж дві того. Я вам показала тут дві і там дві. І оце три таких штучки. Це ті такий крем шоколадний. Я його не дуже люблю. Ну, там же ж нема такого, що хочу беру, що не хочу беру. Воно все вже попаковано у мішках. Ти підходиш, мішок свій береш і до свідання. Все. І тепер вони знову почали годувати. Їжа прекратилася, як почалася ота карантин, той ковід той, да? Прекратилася їжа. Раніше усе время давали їсти і хорошо їсти. А тепер почали знову давати. От сьогодні був суп риб'ячий, дуже хороший, з красної риби. Невеличкі такі кутики риба. Ну, дуже багато на порцію, так багато накладали цих рибних кутиків. Ну, і там картопелька маленькими такими довгенькими шматочками, і морква, все. І юшка така. А, і кріп. Дуже смачний суп. І була водичка. І отакий оце лімонад розбавлений. Оце хто хотів водичку брав, хто хотів лімонад. Я взяла водички, чашечку. А, і ще отакі були ті, отакі з пачки смаколики, отакі, ну, печиво отаке до води чи до цього лімонаду. От. І чорний хліб, тільки не такий чорний, а такий, то, знаєте, дві, як оце, тільки це такий світлий, а то такий чорний хліб, дві половинки масло стояло, ніж, бери, намазуй собі і все. Я взяла собі супа, хліб не стала мазати, от, випила водички, і тоді вже як ставила свій рознос, взяла ще два печення, бо я не стала печення там їсти, смакувати, у салфетку поклала, по дорозі з'їла, бо в мене ж ограничене время до часу, до першої години мені треба сісти на бус, а я знала, що в мене у 25 буде мій бус, дев'ятка, в 12:25, і мені треба було туди дойти до нього, сісти і поїхати. Отак, от так оце я таке й зробила. А я оце сьогодні зранку прокинулася, оце достала того риби красної, залила її водичкою холодною, думаю, хай розморозиться, прийду собі супа зварю на обід. Ну, а тепер уже я на обід не хочу, бо я наобідалась дуже хорошо. Поїм от сливки, поїм мене єсть, винограда поїм. От. Ну, може, якогось тут смаколика не без того. Ну, це відкрию, подивлюся, як оце розводить. Може, розведу трошки та поп'ю. Ну, от. Це таке. Але тут не написано, що розводить. То, мабуть, його і не треба розводить. Мабуть, воно готове вже. От так от. Ну, подивимося. Не газоване. Газоване. От так от. Ну, я раз газоване, то не... легке написано. Легке. Бачите? Як газоване, то, звісно ж, не треба розводити. То бува такий сік, що то розводиться. 20 центів. І числа не бачу, коли воно. Ні, щось не бачу числа. От, оце такі справи. Так що я оце так добре сходила, оце взяла. А зутра, отож, я поїхала до своєї подруги. Весь поштеморозильник її вигребла. Оце тепер закладу нове. Оце закладу. От, таке, що вона... Я собираю оце ж таке, то ветчину, то ковбасу, то таке, сяке, всяке, різне збираю. І тоді ж її ото і одвозю. Вона довольна, в неї здорова сім'я. От. І два огірка повезла їй, і крім того, як ковбаси, там в мене сосиски були, 4 упаковки, тоді м'ясо копчене собі одне оставила, їй одне. Тоді от такий набор давали мені, пам'ятаєте, там одна ковбаска вийде, друга, і сир, отаке тоді сир тертий,
тоді ще куряче м'ясо таке з приправами, з гіркими. Отаке, тоді кабачок, огірки, тоді вафельки в мене були, оці вафельки солоденькі. Тоді що там я ще поклала? Що... А, дві пачки маргарину поклала. Ну, коротше, зараз вже навіть... А, сосиски ще були, тоді такі хесбургери давали два. Ну, такі, що жарити треба їх. Вони... Все в мене заморожене, хороше, я все їй віддаю. Якщо вони не їдять самі, в них є кіт і є собака, то... Тоді їдять коти і собаки. От такі справи. Так що це я вам усе розказала. Я думаю, хороше. Завтра не знаю, чи піду туди, чи не піду. Може тільки, якщо овочі взяти. Бо овочі, бачите, чи то фруктонези взяти. Бо в мене овочі то є у мене. Я не знаю, чому я її не поклала. Треба було покласти авокадо ще. Ну, не поклала щось. А оце тільки сливки і винограду трошки. А так би якусь там, щоб ще другий там був би. Фруктонеза, так я б, може, зварила б того, компотику сварила б собі. От. Ну, оце такі справи. Оце я вам усе розказала, оце я вам усе показала. Тримайся, моя мила, моя нескорена, ненька Україна. Все буде Україна. Перемога буде за нами. Пока-пока.